Кампанія декларування доходів у розпалі. Вона стартувала 1 січня і зараз розвивається досить активно. Так стверджують податківці. Зокрема, за півтори місяці вже подано понад 100 декларацій на суму понад 17 мільйонів гривень. Більше 60 з поданих декларацій декларують спадщину, це понад 7,5 мільйонів гривень. Також є вже задекларовані доходи, які отримані за кордоном, і є достатньо декларацій, які задекларовані доходи від передачі в оренду, здачі в оренду приміщень. Тішить те, що на сьогоднішній день вже сума нарахувань складає по податку з доходів фізичних осіб понад 400 тисяч гривень і з військового збору понад 120 тисяч гривень. Декларують свої доходи і відомі мешканці Прикарпаття. Зокрема, співачка Світлана Весна легалізувала свої доходи від творчої діяльності за минулий рік. Бо добре розуміє, від цього залежить добробут і міста, і держави. Бо я усвідомлюю, що ці доходи йдуть у місцевий бюджет, а також на розвиток освіти, культури і медицини. Я також закликаю всіх громадян, щоб вони виконали свій конституційний обов'язок і прийшли задекларувати свої доходи. Бо ми з вами маємо дбати про майбутнє наших дітей. Якщо наша країна буде розвиватися, то наші діти будуть жити в ній щасливо і багато. Тому запрошую всіх. Кампанія декларування доходів триватиме до 1 травня. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк. Новини телеканал «Раї».